Окупанти продовжують обстрілювати Україну під ворожим вогнем. 29 січня опинилась Харківщина. За інформацією голови військової адміністрації Олега Синігубова, у Вовчанську внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено декілька приватних будинків, автомобілі а також будівлю одного із підприємств. Поранення отримала жінка 83 років. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Крім цього, окупанти обстріляли і. Інші населені пункти області так за словами синюгубова є зруйновані приватні будинки та пошкоджені господарчі споруди.